У цьому відео з практичної точки зору розкажу, коли банки точно блокують банківські рахунки. Відео буде актуальним, оскільки питання фінансового моніторингу зараз на слуху. Обов'язково додивіться до кінця, щоб бути в курсі та не попасти в неприємності. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. В нас є закон про фінансовий моніторинг, в якому досить важко розібратися і важко зрозуміти, коли саме можуть заблокувати рахунок. Загалом випадки блокування описані досить розпливчасто. Більш детально випадки блокування рахунків описано в інструкціях конкретних банків, тобто банк описує собі внутрішні правила фінансового моніторингу, на основі яких він і блокує ваші рахунки. Проте цих правил жодного з банків немає в відкритому доступі, тому що зрозуміло, якби ці правила були б публічними, було б зрозуміло, як їх оминути. Відповідно, в зв'язку з цим вони не публікуються. Проте є також інші альтернативні джерела, звідки можна приблизно хоча б почерпнути цю інформацію. По-перше, це публікації прес-релізів банків. Я детально слідкую за цими прес-релізами, де банки звітують, на основі чого вони проводили блокування банківських карток. Крім того, це практика. У нас є багато клієнтів, які звертаються у зв'язку з проблемами з фінансовим моніторингом. Ми намагаємося їм розблокувати їхні банківські рахунки, і ми бачимо конкретні випадки, на основі чого проводилось блокування банківської картки. На основі цих джерел я сформував топ-7 випадків, коли банк точно заблокує ваш банківський рахунок. Тут потрібно розуміти, що банк блокує банківський рахунок незалежно від того, чи випадково у вас такі операції вийшли, чи не випадково. Це все банк заблокує, і якраз коли він заблокує, він має мету з'ясувати, власне, сутність операції. Відповідно, якщо банк влаштує ваше пояснення, то він цю операцію розблоковує, якщо не влаштує, то ваш банківський рахунок блокується. Переходимо до конкретних прикладів і операцій. Якщо ви будете знімати суттєву суму грошей з банківської картки через банкомат, через касу банку, то банк заблокує, оскільки він буде вважати, що ви займаєтесь обготівкуванням. Другий приклад – це якщо ви моментально отримали грошовий переказ і йдете його знімати в банк, скоріш за все, це теж буде банк розглядати як обготівкування і може заблокувати вашу карту. Третій випадок блокування, коли ви на свою банківську карту отримуєте суттєву суму грошей. Ця суттєва сума грошей весь час одинакова, і ви її отримуєте досить часто, наприклад, кожен день або кожних 2 дні. Відповідно, це є певна системність, яка відслідковується. Банк теж може вважати це зловживанням або відмиванням доходів, і обготівкуванням в зв'язку з цим може блокувати вашу карту. Четвертим типовим випадком блокування є такий. Якщо на вашу банківську картку прийшла якась сума грошей, і ви зразу її перекидуєте рівно ту саму суму на іншу банківську карту, це може вважатися транзитом незаконних коштів і теж може блокуватись. П'ятою досить нетиповою причиною для блокування є короткострокові депозити. Якщо ви отримали гроші, відкрили короткостроковий депозит, потім його розірвали і робите це так постійно, після чого знімаєте кошти готівкою, банк теж може це вважати зловживанням і заблокувати ваш банківський рахунок. Шостою причиною блокування банківської картки може бути відкриття великої кількості банківських карток в одному банку. Знаю, що для арбітражників трафіку це питання великої кількості карток актуальне, але також велику кількість карток роблять і шахраї, це типова для них схема. В такому випадку, коли якась особа відкриває велику кількість карток в одному банку, банк може вважати, що це шахрай, і блокувати йому ці картки. Сьомою причиною блокування може бути отримання великої кількості різних платежів від неідентифікованих платників. Що це означає? Якщо вам з одного банку скидають кошти на карту іншого банку, то відповідно платник в більшості випадків буде неідентифікований. Ви не будете знати, хто скинув ці гроші. Якщо таких платежів буде багато на суттєву суму грошей, відповідно банк вас може заблокувати. Це є 7 типових правил, на основі яких банки в більшості блокують банківські картки, тому майте їх на увазі. До речі, у своєму іншому відео я розповів про те, що від нас хоче фінансовий моніторинг, які документи, що він намагається з'ясувати, що з цього всього виходить. Якщо вам цікаво дізнатися, запрошую вас переглянути за посиланням в підкасті, це відео може бути для вас актуальним. Питання наступне, яке виникає, це що таке та суттєва сума грошових коштів, про які я говорю все це відео. Справа в тому, що
суттєва сума для кожної людини може бути абсолютно різною. Тому обов'язково поділіться в коментарях під цим відео, що таке було для вас суттєва сума, коли вас заблокували, якщо у вас така ситуація була. Проте також в понятті суттєва сума грошових коштів є багато специфіки і нюансів. Тому пишіть це в коментарі, якщо для вас це цікаво, я знімлю окреме відео і теж поставте цьому відео лайк. Що ж все ж таки буде, якщо банк блокує вашу карту? Чи передається інформація в податкову? В першу чергу, коли банк заблокував операцію чи заблокував карту, він буде встановлювати походження ваших коштів. Тобто звідки взялися грошові кошти, чи сплачені з них податки, чи вони є офіційного походження і тому подібні речі. Якщо підтвердження те, що ви надали банку, його не влаштує, а це тільки банк вирішує, чи влаштовує його підтвердження чи ні, він відповідно вам не розблоковує кошти, передає інформацію до Служби фінансового моніторингу України. І та вже в свою чергу передає цю інформацію в правоохоронні органи. Мені часто клієнти розповідають історію, що вони консультувалися з банками, з керівниками відділень, що вони мають знайомих з банків і питаються, чи передають банки інформацію в податкову. Їм типово відповідають, що податкову інформацію без рішення суду вони не передають. Звичайно, що ця відповідь максимально правильна, тому що банки передають інформацію у Службу фінансового моніторингу, а та вже в свою чергу може звернутися в будь-який правоохоронний орган, в тому числі і в податкову. Тобто, як бачимо, конструкція, в принципі, відповіді в банківських працівників правильна, але якщо розширити поняття, то все ж таки інформація в кінцевий орган, який вас непокоїть, може попасти не напряму, а опосередковано. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами та типовими випадками блокування банківських карток. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео.